Вітаю вас! Це новини на телеканалі ЕКО В студії працює Владислав Бугайов. І далі поговоримо про головні теми та події, що трапилися в Україні та за кордоном. І зараз традиційно коротко про головне. Президент Володимир Зеленський виступив з промовою на сесії Генеральної асамблеї ООН. про що говорив глава Української держави Головні тези гаранта. Верховна Рада схвалила законопроєкт про боротьбу з олігархами, як відбувалося голосування і кого тепер визначено олігархами. Україна остаточно перейшла в жовту карантинну зону. Кого уряд хоче змусити вакцинуватися? Та як працюватимуть дошкільні заклади та школи? У застосунку Дія з'явилися нові види послуг, яку допомогу та документи українці можуть отримати, не виходячи з дому. Україну сколохнув черговий землетрус, де саме зафіксували підземні поштовхи та якої сили. Пора прокинутись. Це заклик президента Володимира Зеленського до світових лідерів під час виступу на генеральній асамблеї ООН. З трибуни парламентської сесії український лідер багато говорив про анексований Крим, окупований Донбас і українських полонених. А також згадав про замах на свого помічника Сергія Шефіра. Володимир Зеленський запропонував усім країнам-учасницям ООН долучитися до Кримської платформи. Якщо ми хочемо оживити організацію Об'єднаних Націй, давайте згадаємо, що тут немає обраних. ООН – це усі ми 193 країни. І я запрошую приєднатися всі ці країни до спільної декларації учасниць Кримської платформи. Засудити окупацію Криму і показати, що ви проти силової зміни кордонів у світі, сказав Володимир Зеленський. Значну частину виступу глава Української держави присвятив питанню реформування Організації Об'єднаних Націй. Він закликав світових лідерів говорити чітко і чесно. Президент України Володимир Зеленський у Нью-Йорку зустрівся з прем'єр-міністром Великої Британії Борисом Джонсоном. Лідери оцінили перші результати запровадження угоди про політичне співробітництво, вільну торгівлю та стратегічне партнерство між Україною та Великою Британією. Зокрема, було відзначено зростання двостороннього товарообігу в першому півріччі цього року на понад 70%. Володимир Зеленський і Борис Джонсон говорили також про ситуацію на сході та навколо України, зокрема в Чорноморсько-Азовському регіоні. Глава Української держави подякував за незмінну підтримку з боку Великої Британії, територіальної цілісності України. Окрему увагу під час зустрічі було приділено подальші взаємодії з Великою Британією щодо розвитку оборонних спроможностей України та зміцнення українського флоту. Володимир Зеленський подякував за підтримку британської сторони у створенні Кримської платформи, а також незмінну увагу до ситуації з правами людини в тимчасово окупованому Криму. Верховна Рада схвалила законопроєкт про олігархів. Закон прийнято у другому читанні, та в цілому його підтримало 279 парламентарів. Народні обранці почали розгляд законопроєкту за скороченою процедурою. Що викликало обурення в опозиції? Парламентарі опозиційних партій навіть блокували трибуну ради. Але після короткої тисняви депутати розійшлися на свої місця та продовжили роботу. Переважно більшість голосів у раді за законопроєкт віддала президентська партія монобільшості Слуга народу та фракції за майбутнє довіра і голос. Ухвалений закон набирає чинності після офіційного публікування. Його ведуть у дію через 6 місяців з дня набрання ним чинності. Після цього олігархом в Україні вважатимуться громадянин, який одночасно відповідатиме щонайменше трьом із таких ознак. А саме, перше, якщо він бере участь у політичному житті, друге має значний вплив на засоби масової інформації, третє є власником суб'єкта господарювання та має активи на понад 1 мільйон прожиткових мінімумів. Зараз це 2 мільярди 270 мільйонів гривень. Поліція оприлюднила деталі про гільзи, знайдені на місці обстрілу авто першого помічника президента Сергія Шефіра. Набої мають закордонне походження, повідомив директор департаменту комунікацій МВС Артем Шевченко. Гільзи виробництва Угорщини, але сам патрон, можливо, наново збирали у Німеччині. Купували старі угорські патрони, міняли порох, наново маркували як цивільний боєприпас, наново вставляли кулі, уточнив Шевченко. Наразі експерти очікують на передачу їм для дослідження куль, які лікарі вилучили з тіла водія шефіра та пробитого колеса автомобіля. Також слідчі поліції проводять дослідження місця, де перебував стрілець. Його місце розташування встановлено точно. Воно дозволяло побачити автомобіль здалеку, ідентифікувати рухому ціль, підготуватися, відкрити вогонь по авто, яке наближається назустріч. Уточнили в МВС. Цього правоохоронці за допомогою собак і низки криміналістичних технік вилучили з місця події більше 20 гільз. Зокрема, 12 куль влучили у авто. Невтішна динаміка за добу в Україні зафіксувала понад 7800 нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу. Від ускладнень померли 123 людини. За цим показником Україна четверта у Європі. Найбільше нових інфікувань зареєстрували у Харківській, Львівській, Донецькій, Дніпропетровській областях та в Києві. При цьому у Міністерстві охорони здоров'я повідомили, що упродовж минулої доби медики зробили ще 145 тисяч щеплень проти COVID-19. таким чином, в Україні вже майже 5 мільйонів 300 тисяч людей мають повну вакцинацію проти коронавірусу. Україна від сьогодні перейшла в жовту зону адаптивного карантину. Таке рішення було прийнято Держкомісією з техногенно-екологічної безпеки. Зокрема, почали діяти наступні обмеження: перше школи, дитсадки та вузи працюють за умови 80% вакцинованого персоналу, принаймні однією дозою. Друге заборонені масові заходи за участю більше однієї людини на 4 квадратних метри. А також має бути не більше чотирьох чоловік за столиком в закладі громадського харчування. Третє заклади культури працюватимуть із заповненістю залів менше двох третин місць. При цьому обмеження не діятимуть, якщо 80% учасників, організаторів заходів або працівників закладів мають принаймні одне щеплення від ковіду або ж негативний ПЛР-тест. Також залишається обов'язковими носіння масок в закладах і громадському транспорті, а також дотримання дистанції в півтора метра. Початкову школу та дитсадки не закриватимуть за будь-якого рівня карантину. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Уряд вважає доцільним дозволити працювати цим навчальним закладам. Відповідні зміни прийняті в постанову уряду. При цьому у міністерстві закликало викладачів зробити свідомий вибір та вакцинуватися від ковіду. Адже якщо в закладі розпочнеться спалах, заклад буде закритий. Повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він додав, що спільна відповідальність освітян та батьків це створити безпечний освітній простір у закладах освіти у закритих просторах, як школи, дитсадки, університети, covid 19 може поширюватися значно швидше. Це створює небезпеку для дітей, освітян та батьків, які можуть передавати коронавірус один одному та поширювати його. Тому необхідно вакцинуватися вже сьогодні. Наголосив урядовець. У Міністерстві охорони здоров'я, зважаючи на стрімке поширення вірусу, запропонували започаткувати обов'язкове щеплення проти covid 19 для вчителів, працівників міністерств та органів місцевих держадміністрацій. У районі проведення операції Об'єднаних Сил двоє українських військових зазнали поранень. Як повідомили у прес-центрі ООС, їхній стан задовільний. Порівняно з попередньою добою, інтенсивність бойових дій на лінії зіткнення значно зросла. Збройні формування Російської Федерації нарощували обстріли позиції українських захисників, 12 разів порушивши режим припинення вогню. З них два рази із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння, вказали у штабі. Кількість жертв серед цивільного населення внаслідок активних бойових дій та пошкодження цивільних об'єктів на сході України збільшилася на половину в порівнянні з попереднім піврічним періодом. Про це повідомили у моніторинговій місті ООН з прав людини в Україні. Зазначається, що з лютого до вересня на Донбасі загинуло 15 мирних жителів, 47 було поранено. Це на 51% більше ніж за попередні 6 місяців. За висновками місії, тенденція до зростання жертв серед цивільного населення триває менше ніж за місяць ще двоє загиблих і 14 поранених. Ці місячні показники є найвищими за останній рік. При цьому у місії додали, що загалом, завдяки режиму припинення вогню, від липня минулого року значно зменшилися у порівнянні з періодом 2019 року. Це означає, що можливо встановити ефективне припинення вогню, яке захищає життя цивільного населення, сказали у місії. Дарницький суд Києва оголосив вирок у справі Юрія Крисіна щодо викрадення та катування активістів Майдану. Вісім років позбавлення волі. Фактично ж йому додали ще один рік ув'язнення до попереднього рішення суду у справі щодо вбивства журналіста В'ячеслава Веремія. Засудженого визнали винним за статтею 127 кримінального кодексу катування. По інших статтях його виправдали через сплив строку давності. У підсумку Крисіну вийде Крисін вийде з в'язниці у 2026 році, оскільки час затримання рахують з 2018 року. Адвокати Крисіна кажуть, що подаватимуть апеляцію на вирок. Сам Крисін, за словами захисту, перебуває в лікарні під крапельницею. Раніше він не визнавав свою провину. В Україні з наступного року можуть з'явитися окремі в'язниці для злодіїв у законі. Про це повідомив Міністерство юстиції. Там наголосили, що так звані авторитети небезпечні як на волі, так і в тюрмах, оскільки користуються величезним впливом серед ув'язнених. Та мають вплив на адміністрації буцигарень. Наразі відомство працює з Міністерством внутрішніх справ, щоб продумати концепцію такої установи. Ми працюємо над тим, щоб створити хоча б дві установи з таким спеціальним статусом. Також хочемо пропрацювати всі технічні засоби, попрацювати психологічний стан персоналу в таких установах і підготувати всю команду до роботи з такими суб'єктами. Розраховуємо, що Розраховуємо на те, що будемо готові прийняти перших засуджених вже наступного року, розповіли у міністерстві. Зазначимо, що йдеться про камерний тип утримання, а не просто гуртожиток, де всі ув'язнені можуть перебувати разом. Незаконну участь у російських виборах до Держдуму Російської Федерації взяли 380 тисяч жителів окупованого Донбасу. Про це повідомила уповноважена справ людини Людмила Денісова. За її даними 230 тисяч жителів окупованого Донбасу примусово вивозили в Ростовську область для голосування, а деякі з них отримували на місці російські паспорти. Ще 150 тисяч працівників бюджетної сфери і студентів змусили голосувати на порталі Госуслуги. щодо Криму. То кількісних даних омбудсмена Денісової поки немає. Водночас є дані, що там незаконно працювало понад тисячу виборчих дільниць. Окупанти примушували бюджетників йти голосувати та звітувати про зроблений вибір. Зокрема, у Феодосії освітяни повинні були сфотографуватися в кабінці для голосування та надіслати фото в одну із соціальних мереж. В іншій кримській школі потрібно було фотографуватися біля урни з бюлетенями з вибором за єдину Росію. повідомила Денісова. Омбудсмен знову закликала міжнародне співтовариство не визнавати російські вибори, а українських правоохоронців притягнути всіх винних до відповідальності. З аеропорту Кабула вилетів цивільний літак, на борту якого перебувають близько сотні евакуйованих громадян України. Про це повідомили у головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Протягом останніх декількох днів проводилися міжнародні перемовини щодо можливої евакуації українських громадян з Афганістану. Наші дипломати, представники Міноборони України та офіс президента України узгоджували можливість евакуації українських громадян та членів їхніх родин. Ідеться в повідомленні. Цивільний літак вже вилетів з території аеропорту міста Кабул. Очікується, що він прибуде до Києва протягом 24 годин. Заявило в управлінні розвідки. Чергова Україна продемонструвала свою рішучість у питанні допомоги власним громадянам за кордоном, а також простягнула руку допомоги громадянам інших країн. Дякуємо усім, хто доклався до цієї справи. Та перш за все. Прояв людин, людяності та гідності, якої так бракує в сучасному світі, наголосили розвідники і додали, що наш, наші спецпризначенці показали високий професіоналізм та ще раз довели, що можуть бути надійними партнерами для західних союзників. Далі більше про міжнародні події. Україна оголосила про створення водневого коридору до Німеччини. Це дозволить завантажити українську газотранспортну систему у при службі оператора ГТС, зокрема, повідомили, спільна ініціатива спрямована на створення водневої магістралі у центральній Європі для транспортування водню з перспективних районів постачання водню в Україні в райони підвищеного попиту в Європейському Союзі. Організатори вважають, що цей коридор може бути створено за рахунок перепрофілювання чинної газової інфраструктури. Природний газ залишиться ключовим джерелом енергії у найближче два десятиліття. Тим не менш, водень ймовірно відіграватиме значну роль до 2050 року, коли європейська економіка досягне вулицевої нейтральності. Саме тому ми маємо почати дослідження цих можливостей вже сьогодні. Пояснили представники української газотранспортної системи. У разі успішного завершення проєкту українська транзитна система матиме роботу, якщо Росія вирішить припинити транзит газу через територію України після 2024 року. Палата представників Конгресу Сполучених Штатів Америки погодилася внести до оборонного бюджету поправки, які передбачають санкції проти російського газопроводу Північний Потік-2. Вони зобов'язують американського президента запровадити санкції проти всіх осіб та компаній, що причетні до діяльності та будівництва газогону. Хоча законопроєкт все ще потребуватиме затвердження в Сенаті та підпису Джо Байдена, щоб стати законом. Раніше американський президент погодився відмовитися від санкцій Конгресу щодо газопроводу, намагаючись злагодити відносини з Німеччиною, яка підтримала будівництво трубопроводу. Тоді цей крок відкрив двері до завершення добудови газогону. Тепер же в разі ухвалення нових поправок конгресу Білий Дім не зможе звільняти північний потік від санкцій під різними приводами. Наприклад, в інтересах національної безпеки, як це було зроблено Вашингтоном нещодавно. Всесвітня організація охорони здоров'я перелічила країни, де нині спостерігається найбільші спалахи ковід. – Зокрема, серед них опинились Сполучені Штати Америки, Індія та Велика Британія. За даними організації, останнім часом найбільше випадків захворювання було зареєстровано в Сполучених Штатах Америки, Індії, Великій Британії, Туреччині та на Філіпінах. Водночас у ВОЗ що загальна кількість випадків захворювання у світі продовжує знижуватись. Протягом минулого тижня в усьому світі було зареєстровано 3,5 мільйони нових випадків. Той час, як позаминулого, на пів мільйона більше, медики кажуть, що скорочення випадків захворювання відбулось у двох регіонах планети на Близькому Сході та у Південно-Східній Азії. Також в організації уточнило, що варіант Дельта спостерігається в 185 країнах і присутній у всіх частинах світу. Сполучені Штати Америки передадуть ще 500 мільйонів доз вакцини проти коронавірусу біднішим країнам. Загалом у Білому домі вже пообіцяли пожертвувати 1 мільярд 100 мільйонів доз. Про це заявив президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Це глобальна криза, але ми знаємо, що щоб перемогти пандемію тут, нам необхідно перемогти її всюди. Я дав слово і дотримуюся обіцянки, що Сполучені Штати Америки стануть арсеналом вакцини. Сказав Байден під час виступу на сесії Генеральної асамблеї ООН. США закуплять 500 мільйонів доз вакцини компаній Pfizer та BioNTech. Це вже не перша заява про такий обсяг препаратів. У червні білий дім теж пообіцяв передати півмільярда вакцин. Таким чином, кількість пожертвуваних Вашингтоном доз вакцини сягне одного мільярда сотні мільйонів доз. Нагадаємо, що Україна також отримала від Вашингтона два мільйони доз вакцини Модерна. Вагітні жінки, які отримали вакцину від Pfizer і BioNTech, чи Moderna, передають плоду антитіла до коронавірусу. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на результати наукової роботи вчених зі США. під час дослідження. Науковці виміряли рівень антитіл у поповинній крові, щоб дізнатися, чи з'являється у плоду імунітет до коронавірусу. Усі 36 малюків, яких протестували, мали антитіла до ковіду після того, як їхні матері отримали дозу вакцини. Нові дані можуть заохотити більше жінок вакцинуватися під час вагітності. Згідно з інформацією центрів з контролю та профілактики захворювань, від 11 вересня у Сполучених Штатах Америки тільки 30% вагітних жінок віком від 18 до 49 років вакциновані. З огляду на невеликий розмір вибірки дослідження команда вивчає результати більшої групи, а також те, як довго у немовля, після народження, формується імунітет. Ми опублікували ці дані доволі рано, тому що це відкриття має значення для охорони здоров'я. Зараз ми рекомендуємо усім вагітним жінкам вакцинуватися заради користі малюка, заявило вчені. Франція переходить на водневі поїзди. Щойно з успіхом провели пілотний рейс. Незабаром екологічний транспорт замінить старі дизельні потяги в чотирьох регіонах Франції. До 2035 року Україні планують повністю позбутися дизельного залізничного транспорту. Водневий поїзд розвиває швидкість до 140 км на годину. Він може проїжджати майже тисячу кілометрів без дозаправки, приблизно стільки ж, скільки поїзд на дизелі. Такий потяг не завдає шкоди навколишньому середовищу, оскільки викидає в атмосферу тільки водяну пару. Водневі потяги вже є в Європі. Двоє курсують по Німеччині. Вони пройшли успішні випробування на залізницях Австрії, Італії, Нідерландів і Швеції. Таким чином, Франція поповнила ряди країн піонерів з переходу на водневий залізничний транспорт. Загалом, у найближчі роки у Франції з'явиться 14 поїздів на водні. Дунай очистять від джерел викидів парникових газів. Така мета спільного проєкту групи вчених з Німеччини, Болгарії, Португалії, Бельгії, Хорватії, Румунії та Італії. Перші зміни чекають на інфраструктуру порту Тулча в Румунії, розташованого в Дельці Дунаю. Його повністю переведуть на поновлювальні джерела енергії. Зокрема, будівля порту буде живитися енергією сонця. Окрім того, весь пасажирський річковий транспорт замінять електрочовнами. Для цього прибережну зону обладнають зарядними станціями. Цей проєкт також допоможе зберегти в чистоті річкові води і врятувати життя багатьом рибам та іншим водним мешканцям Дунаю. Цього року, як і минулого, у Стокгольмі не буде врочистостей з приводу вручення Нобелівських медалей. Про це повідомив Нобелівський фонд. Минулого року урочистості замінили переважно онлайн заходами. У фонді сподіваються цього року провести невелику церемонію нагородження, але без самих лауреатів. Церемонію транслюватимуть по телебаченню та на цифрових платформах. Цьогорічних лауреатів премії у галузях медицини, фізики, хімії, літератури, миру та економіки оголосять на Нобелівському тижні з 4 по 11 жовтня. Нобелівську премію започатковано за заповітом шведського винахідника динаміту та бізнесмена Альфреда Нобеля. Її вручають з 1901 року. Отже, повертаємося до подій в Україні. Міністерство цифрової інформації спільно Мінсоцполітики до кінця цього року додадуть 10 нових послуг на порталі Дія. Там можна буде оформити субсидію та отримати пенсію без черг. І походів у державні установи про це повідомили у міністерстві. Зокрема, на порталі Дія можна буде заповнити заявку на отримання соціальної субсидії, оформити пенсію чи звернутися за наданням соціальних послуг. Крім того, оформити соціальну допомогу на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. На дітей одиноким матерям, на тяжкохворих дітей, а також під час усиновлення дитини та особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Усі необхідні заяви та декларації можна буде подавати в електронному вигляді. Тепер, щоб отримати житлові субсидії, не потрібно буде збирати купи документів та ходити по різних установах. Достатньо заповнити заявку на порталі Дія це значно спростить життя українським родинам. Зазначається в повідомленні. Державна митна служба за 100 днів дії законів про спрощене розмитнення та оподаткування оформила майже 40 тисяч авто на єврономерах. У відомстві зазначають, що від цього бюджет отримав додаткові 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Лідерами за кількістю розмитнених авто є Закарпатська, Київська, Одеська, Чернівецька та Івано-Франківські митниці. Нагадаємо, що в Україні в липні введено в дію закони щодо тимчасового спрощення, оподаткування та митного оформлення транспортних засобів. Цей процес триватиме до 10 листопада. Спрощення стосується легкових автомобілів та вантажних автівок вагою до 3,5 тонн, які були ввезені і перебували в Україні станом на 31 грудня 2020 року. Йдеться про ті авто, з року випуску яких минуло 5 і більше років. За ввезення таких транспортних засобів у визначений законом період не потрібно сплачувати візне мито. У Херсонському аеропорту розпочалась реконструкція злітно-посадкової смуги у рамках програми Велике будівництво. Робітники оновлюють зношене покриття, демонтують плити та ведуть земляні роботи. Наразі польоти на литовищі призупинено. Завершити роботи планують до кінця року. Оновлення аеропорту дозволить приймати літаки Боїнг та ейрбас 10-12 разів на день. Деться у повідомленні. Очікується, що після реконструкції пасажиропотік збільшиться до 500 тисяч пасажирів на рік. Нагадаємо, що раніше президент Володимир Зеленський анонсував програму розбудови регіональних аеропортів в рамках великого будівництва. Загалом же планують модернізувати аеропорти у 16 містах України. На межі Тернопільської та Івано-Франківської областей стався землетрус магнітудою 4,3 бали. Його центр був за 15 кілометрів від Чорткова, але люди відчували поштовхи у радіусі 100 кілометрів. Джерело ж землетрусу знаходилось на глибині 6 кілометрів. За класифікацію землетрус відноситься до помірних, відчувається людьми всередині приміщення. Предмети, які висять, сильно коливаються. Картини зрушуються з місця, відчутні колування, подібні з колуваннями, утвореними падінням тяжких предметів у середині будівлі, пояснили у центрі спецконтролю. У Державній службі з надзвичайних ситуацій повідомили, що землетрус не призвів до негативних наслідків. Підземні поштовхи були найбільш відчутні у Чортківському районі, частково у Тернопільському районі та в місті Тернопіль, зазначили рятувальники. Півробітники Служби безпеки України на Полтавщині знешкодили злочинне угруповання, яке займалося викраденням людей та вимаганням грошей за їх звільнення. Зломисників зупинили на гарячому після викрадення дитини одного із депутатів Полтавської обласної ради. Спецслужбі повідомляють, що організував схему чоловік, який наразі перебуває у київському слідчому ізоляторі. Його обвинувачують у вчиненні умисного вбивства з особливою жорсткістю. Повідомляється, що він розробив план та організував викрадення дитини впливового бізнесмена і депутата Полтавської облради. Чоловік підшукав виконавця викрадення через інтернет і запропонував спільнику винагороду в розмірі сотні тисяч доларів. Викуп за дочку депутата становив 470 тисяч доларів. Їх мали перерахувати на електронний гаманець біткоїнами. Зломисникам вдалося викрасти дівчинку. Батькам вони погрожували фізичним насильством та смертю їхньої дитини. Проте правоохоронці змогли встановити місце знаходження викрадачів та затримати їх. Легендарного пса рятувальника Лабрадора Ретривера на прізвисько БІМ, який був першим собакою у лавах ДСНС у Тернопільській області, урочисто провели на заслужений відпочинок. Упродовж службової кар'єри БІМ не раз демонстрував свої професійні здібності у пошуково-рятувальних операціях на відкритій території та у техногенних завалах. Також разом зі своїм провідником всю рятувальнику довелося попрацювати і в зоні проведення АТО. ДСНС також нагадали, що БІМ також був наймолодшим учасником чемпіонату світу серед собак-рятувальників у Нідерландах та кращим у національному чемпіонаті, де у темрямі. Віднайшов потерпілого швидше, ніж інші собаки. Його рекорд тоді становив лише 4 хвилини. На п'ятницю 24 вересня в Україні оголосили штормове попередження. Синоптики попередили про сильний вітер. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Так, вночі на Заході, а вдень по всій території України очікується порив вітру 15-20 метрів на секунду. При цьому в західних областях місцями 25-30 метрів на секунду. Зважаючи на це, синоптики оголосили перший рівень небезпеки. Крім того, у Києві та області завтра в день прогнозуються пориви вітру до 15-20 метрів на секунду. А якою буде погода на території всієї України, розкаже моя колега Анастасія Овчаренко. А у мене на цьому все. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Вітаю всіх, хто спостерігає за новинами в Україні на екотів. Я Анастасія Вчаренко, і далі поговоримо про погоду на п'ятницю 24 вересня. Синоптики повідомляють, що під кінець робочого тижня трішки розпогодиться, а саме стане тепліше. Проте дощі нікуди не пропадуть. Середня температура в Україні становитиме 14-15 градусів тепла, а місцями можна буде навіть побачити сонце. Отож, далі детальніше обговоримо погодний фронт, що насунеться на Україну цієї п'ятниці. Північна частина західних регіонів буде поголовна оповита дощами, а термометри не покажуть на стовпчику більше 14 градусів вище нуля. Львів, Луць, Крівна та Тернопіль вночі покажуть 10 градусів тепла. Денна температура та погодна ситуація трішки відрізнятимуться. У Львові в день до плюс 12 градусів тепла. Тут та усіх інших західно-північних регіонах очікується слабкий дощ. Денна температура у інших регіонах коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла. На Прикарпатті цього дня буде помітно тепліше, ніж в інших частині заходу. Окрім того, тут не очікується дощів взагалі. В Ужгороді від 10 до 18 градусів тепла з ночі на день, У Ранківську та Чернівцях від 11 до 17 з позначкою плюс. Окрім того, синоптики прогнозують, що на вихідних та на початку наступного робочого тижня жителям цих регіонів та українцям взагалі слід очікувати помітного потепління до 20 градусів вище нуля та сонячної або ж малохмарної погоди. Північ України в останній день робочого тижня поголовна залє дощами. Сильні зливи не оминуть жодну область, а температура становитиме біля 12 градусів з позначкою плюс. У Києві та Чернігові буде малохмарна погода. Сонце іноді виходитиме з за хмар. Проте якраз тут очікуються найсильніші зливи. У Чернігові на термометрах буде 13 градусів тепла в день. Та від 7 градусів тепла вночі. Житомир та суми будуть, на відміну від інших регіонів, закриті хмарами зранку і й до вечора. А температура підніметься до 12-13 градусів тепла в день та опуститься до 6-7 градусів тепла вночі. Тепер перейдемо до огляду східних областей. Тут очікується малохмарна погода з частими проясненнями сонця абсолютно у кожній області. Дощів тут не передбачається. Температура повітря підніметься максимум до плюс 16 градусів тепла. А саме так буде у Луганську. Але для прикладу, у Харкові стовпчики термометра вже покажуть усього 11 градусів тепла в день та плюс 6 градусів уночі. На Донеччині очікується тепліша погода, проте не так вже й помітна: 14 градусів тепла вдень. Та вдвічі менше позначок уночі. Південь України чекає хмарна погода. Якщо оцінювати температурну ситуацію в середньому, то цей регіон буде найтеплішим з поміж усіх областей, так як мінімальна денна температура становитиме плюс 15 градусів тепла, а максимум 17 протягом дня. У Запоріжжі температура повітря становитиме плюс 15 градусів вдень та 6 градусів з позначкою плюс уночі. У Херсоні та Миколаєві очікується від 7 градусів тепла вночі та 15-17 градусів з позначкою плюс в день. Тут буде малохмарно. Термометри покажуть плюс 17 градусів у Одесі в день та 9 градусів з позначкою плюс уночі. У Сімферополі синоптики не прогнозують жодної хмаринки, а температура становитиме плюс 16 градусів тепла в день та 8 градусів з позначкою плюс у ночі. У центральних регіонах України цієї п'ятниці дощитиме у всіх регіонах, окрім Дніпра. Там буде хмарно. А на термометрах місцеві побачать до 12 градусів вище нуля в день та вдвічі менше уночі. Вінниця, Черкаси та Кропівницький цього дня матимуть однакові не тільки температурні показники, а й погодну ситуацію. Тут очікуються сильні зливи, а на стопчиках термометрів від 7 до 14 градусів тепла з ночі на день. У Полтаві синоптична ситуація відрізнятиметься від інших регіонів. Дощі тут прогнозуються помітно слабші, ніж у інших регіонах. Проте тут буде найпрохолодніше з поміж усієї України. А саме від 5 градусів тепла вночі до 9 градусів вище нуля в день. Згідно з прогнозом синоптиків, столичним жителям цієї п'ятниці слід очікувати погодних сюрпризів. У Києві переважатиме малохмарна, сонячна та дощова погода увесь день. Повітря пригріється до 13 градусів тепла в день. Вночі ж, у свою чергу, стовпчик термометра опуститься до 7 градусів вище нуля. Вітер північно-західний 4-5 метрів на секунду. На цьому був весь прогноз погоди на п'ятницю, 24 вересня. З вами була Анастасія Овчаренко. До зустрічі о 20.30 на телеканалі ЕКОТІВІ. Побачимось!